Я запарковал себе это самое право судиться. Текст рішення по Приватбанку суд засекретив. У двох суддів із трійки по Приватбанку є майно, яке не придбаєш на їхні офіційні доходи. Хотіла уточнити. Я прошу вибачення, а ви не знаєте, де можна стати так, щоб до річки вийти нормально? Мене звати Марина Анціфорова, і сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про статки суддів Окружного адмінсуду Києва, які вирішували долю найбільш відомого банку країни – Приватбанку. Лайкайте, шерте, коментуйте. Якщо у вас є фінансова можливість, задонатьте нам, щоб ми щоразу ставали кращими. Приват – це наші гроші. Мене звуть Денис Бігус. Привіт! Це наші гроші, я Бігус, але говоримо сьогодні і справді про приват. Про приватне судочинство та, звісно ж, про тих, хто ним займається. Тому що ОАСК – це Окружний адміністративний суд Києва. І у полі корупції в судовій системі країни це тупо Еверест. Ну, Говерло була патріотичніше, але ОАСК дивиться на Говерло звисока. У квітні, півроку тому, ОАСК особливо яскраво хайпонув. Там задовольнили позов олігарха Ігоря Коломойського і скасували рішення по привату, те саме, з якого почалась націоналізація цього банку. До неї текст рішення невідомий. На що там спиралась трійка суддів, яка його виносила, не зрозуміло. Але якщо в текст подивитись не можна, то на суддів ще й як. Марина Анціфорова просто збивалась з рахунку, намагаючись перелічити усю нерухомість суддів ОАСКу. Нерухомість, на яку треба століття працювати чесним суддею, але то чесним. Приватбанк – місце, де зберігається левова частка вкладів українців. Це понад 20 мільйонів клієнтів. У 2016-му його вирішили націоналізувати через те, що в банку забракло капіталу і гроші мільйонів українців опинилися під загрозою. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації. А чинна бізнес-модель, очевидно, себе вичерпала. Виникла пряма загроза як самому банку, так і всій банківській системі України. Банк перейшов державі. Основний його екс-власник Ігор Коломойський виїхав з країни, подав позови в суди і чекав. Я запарковал себе это самое право судиться. Але ситуація почала змінюватися на користь олігарха у квітні 2019-го. Саме тоді, коли ЦВК опрацювала майже 98% виборчих протоколів. І стало зрозуміло, Зеленський впевнено лідирує у першому турі виборів. Саме в цей день Окружний адміністративний суд Києва проанонсував вирішальну стадію одного з ключових позовів Коломойського по привату. До цього процес кволо тягнувся 22 місяці. Ветер переменился, вы начали выигрывать дела. А почему мы их не проиграли, пока он не поменялся? Эти иски были поданы еще в 2017 году. Почему именно сейчас? Почему? Нет, давайте начнем с того, почему не было результата и рассмотрения до того, 2 года. Кто мешал их рассмотреть? Вже 18 квітня колегія суддів Окружного адміністративного суду Києва задовольнила позов Коломойського і скасувала рішення про вивід привату з ринку за участі держави. Рішення, з якого і почалася націоналізація. А за кілька днів ця ж колегія публічно поскаржилася на тиск президента Порошенка і навіть вимагала його імпічменту. Бо той після рішення по привату зажадав прискорити переатестацію суддів, яку самі судді до цього дружно саботували. Хто ж в цій колегії? Тріо суддів – Ігор Качур, Володимир Келеберда та Віталій Амельохін. Текст рішення по Приватбанку суд засекретив, а тому його не коментують ні в самому банку, ні в суді. На жаль, суд він є обмежений законодавством, він не має можливості коментувати саме закриті провадження. Там, де немає такого доступу, на жаль, фізично не маємо можливості. Це означає, що зрозуміти хід думки цієї трійки суддів в скандальному рішенні ані ви, ані ми не можемо. Але ми можемо стверджувати, у двох суддів із трійки по Приватбанку є майно, яке не придбаєш на їхні офіційні доходи. До того ж, вони приховали його від декларування. Тому виникає питання, чи можна вірити рішенню суддів у такій відповідальній справі, якщо у них є очевидні проблеми із доброчесністю. Ранок, за 9:45, село Іванковичі під Києвом.
Із заміського будинку виїжджає коричнева Toyota Venza. Її виїзд з цього ж будинку ми фіксуватимемо декілька днів поспіль. Це авто ми вже зустрічали раніше на парковці окружного адміністративного суду Києва. Їздить на ньому суддя Ігор Качур. Качур – головуючий в трійці у справі «Привату». На його суддівському рахунку не одне скандальне рішення. Приміром, раніше він поновив на посаді ілюстровану очільницю фіскальної служби Києва Людмилу Демченко. А ще відмовився розсекретити декларації військових прокурорів, статки з яких неодноразово ставали об'єктом журналістських розслідувань. Нині ж на нього скаржиться Нацбанк. У скарзі до Вищої ради правосуддя юристи вказали, Качур разом з колегами з 2017 року затягували розгляд справи щодо «Привату» і пришвидшилися лише напередодні виборів. Заміський будинок, з якого регулярно виїжджає суддівське авто, важко не помітити. Понад 1000 квадратних метрів, декоративні ставки на території і навіть персональна капличка. Вартість цього об'єкта, якщо його там визначити в $1 мільйон, тобто, це така, я б сказав би, середня його вартість. Проте у декларації Качура знайти цей будинок не вдасться. Суддя просто його не задекларував. Хоча він мусить показувати всю свою нерухомість, якою користується, навіть якщо вона дбайливо записана на 70-річного батька. Взагалі на батьках судді Качура колекція нерухомості. Наприклад, коли їх син працював у Центрвиборчкомі, в них з'явилося 4 квартири в центрі Києва. Фамилия Качур, мой квартирант. Посмотрите, пожалуйста, я правильно пришла или нет? Є Качур. Є Качур, да. Але якщо ви думаєте, що Качур пішов у суддівство і на цьому з покупкою квартир сім'я зупинилась, то ви помиляєтесь. Коли син став суддею, колекція квартир його родини продовжила поповнюватися. З'явилося житло ось у цьому будинку поруч з Новопечерськими Липками. Не зважайте, що будинок старий. Це центр Києва, тому ціни на житло тут зашкалюють. Тут ми на одній із квартир, власне, побачили рахунок про сплату за електроенергію, і в ньому вказано, що платить Качур Надія Макарівна, тобто мати нашого судді. Наступним став ЖК «Бульвар Фонтанів». Теж дорогий і теж центральний. На Качура-старшого оформили тут 3-кімнатні апартаменти. А у 2018-му родина докупила ще 2 квартири в цьому ж комплексі. Нині в них приватний дитячий садок «Кіндервіль», яким також опікується родина судді. А ви кажіть, Кіндервіль в цю сторону? Кіндервіль. Дитячий садок? Да. Мені де? От, щирі двері. 8 квартир у центрі міста, величезний маєток із ландшафтним дизайном і власною капличкою. І жодного натяку на великий бізнес. Сказати, що це підозріло, не сказати нічого. Ми вирішили розпитати про все самих батьків судді Качура. Якщо ви думаєте, що нам довелося їхати в одну з квартир, аби поговорити з ними, ви помиляєтеся. Батьки судді теж живуть у заміському будинку. Набагато скромніше виглядає будинок, де живуть Качурі старші, ніж той будинок, який ми зафіксували, з якого щоранку виїжджає сам суддя Качур. А ось і сам Качур-старший. Нашому приїзду він не дивується. Спочатку каже, суддівство сина, якому одна за одною потрапляють скандальні справи, тут ні до чого. Там, де виносять приговор суддя 10 років, 15 років тюрми, а може і 3-5. Отам заробляють. А це як там заробляють? Що ви маєте на увазі? Замість 15 років дав 5. І що? Ви хочете... отримав в кишені хороші гроші. І ваш син що, так працює? А мій син працює в адміністративному суді. А потім бере удар на себе. Банки я не грабив, взятки я не брав, бо ніхто не давав. І не було за що. А за виконану мою роботу по договорам, значить, платив мені серйозні гроші. Так, якщо так серйозно, а де? Що значить лобістом? На кого ви лобістом працювали? На політиків держави. Так, а можете назвати? На депутатів. Можете детальніше які сказати? Не мали, де кому розставив, в якому законопроекті. Зрозуміло, а детальніше можете сказати на кого? На якогось депутата? Ну лобістом це ж не просто я. А що ще сказати? Ще фамілію назвати? Да. Завтра. А що тут? Ну дивіться. Завтра. Рецепт дуже заможного життя від батька судді дуже простий – лобізм законопроєктів у 90-х, за який, за словами чоловіка, платили дуже щедро.
Ми поцікавилися, де працював Качур-старший та скільки за це він отримував. Наприклад, у секретаріаті Верховної Ради з 2000 по 2005 він отримував 300 гривень на місяць. Підкреслимо, на той час це був звичайний середній заробіток. Але про приватні будинки і квартири зараз не може бути й мови. Особливо на такий. Давайте ще раз поглянемо на цю красу. Раніше суддя не позначав його у своїй декларації. Але коли ми розказали, що бачимо, як він щоранку з нього виїжджає, Качур пообіцяв виправитись. З приводу, власне, вашого, якщо можна так сказати, будинку в Іванковичах, з якого ви виїжджаєте щоранку. Хотіла уточнити, чому ж його таке немає в декларації? Читайте декларацію. Немає за 19 рік. Виходить, що батькові судді Качура в минулому довелося пролобіювати не один десяток важливих законопроєктів, або хтось з них каже неправду. В будь-якому випадку декларувати це майно суддя зобов'язаний. Не обов'язково, щоб таке користування було постійним, але якщо воно системне, якщо він, наприклад, ночує в якійсь квартирі або їздить на якійсь машині, це означає, що він користується і він зобов'язаний так само це майно декларувати. За 10 хвилин до того, як Качур виїхав з будинку, сталося ще дещо. До воріт під'їхало таксі. До нього з будинку вийшла ось ця жінка. Це Олександра Панченко, помічниця судді Качура. Ми це показуємо не тому, що нам цікаво, хто з ким зустрічається, а тому, що юній помічниці після старту роботи в окружному адмінсуді теж раптово почало щастити з активами. У 2016-му у матері тоді ще 22-річної дівчини з'являються 2 квартири у Києві загальним метражем 100 квадратів, обидві поруч у цьому будинку. А інстаграм-сторінка помічниці судді Панченко нагадує профіль світської левиці – брендовий одяг і аксесуари, закордонні курорти та елітні ресторани. Річна зарплатня Панченко – 70 тисяч гривень, місячна не дотягує до 6 тисяч. Щось не збігається. Звідки у вас 22 роки, 2 квартири з'явилося, а ви тільки на помічниця судді? Розкажіть. Мені 25 років? Ні, коли вони в 16-му з'явились, не зараз же ж. Пані Олександра. Не спілкуюся. Перевірили і жодної відповіді не знайшли. Більше того, ми не знайшли інформації про те, що Панченко ще десь працює і заробляє. Ми намагалися дізнатися про неймовірний успіх Панченко й у судді Качура. А чому свою фактично співмешканку ви не декларуєте, власне? Вона ж виїжджає з вашого будинку. Просто на це мені адвокат ваш не відповість, тому я запитую. Читайте декларацію, шановні. Виходить, що ключовий суддя у справі Приватбанку Ігор Качур – людина, чиї батьки пояснюють численні активи міфічними статками у 90-х. Дівчина-помічниця якого із зарплатою 6 тисяч гривень веде життя світської левиці. А сам він щоранку виїжджає із величезного, незадекларованого заміського будинку. Суддя Ігор Качур з трійки, що розглядала справу Приватбанку, не єдиний, кого складно назвати доброчесним. Похвалитися не менш детективною історією із своїми статками може і суддя Володимир Келеберда. Нещодавно його призначили ще й виконувачем обов'язків голови окружного адмінсуду. У декларації судді лише одна службова квартира в Оболонському районі столиці. І суддя дійсно тут живе. Подскажите, я правильно приехала? А то я вдруг не перепутала Келеберда. Правильно? А скажите, пожалуйста, он мне сказал, что постарается до выходных забрать. Он здесь постоянно живет? Заберет или наездами? Заберет каждый день, да? Раніше ми вже розповідали про те, що в цій квартирі суддя живе із своєю екс-дружиною, але у своїй декларації її не вказує. Да, Келеберда здесь живет. Владимир и Елена. Семья, 2 человека, правильно? Семья, да. Ну, там, по-моему, еще и 2 детей. Найвірогідніше розгадка в 30 кілометрах від Києва, в селищі Літки. А конкретно в ось у цьому заміському будинку. Екс-дружина Келеберди – його власниця. Будинок віддалений від шумної столиці, оточений лісом, а за кілька кроків – вихід до води. З будинку судді Келеберди до цього такого мальовничого невеличкого пляжу на річці Десні десь метрів 30. Але ж з дружиною-власницею суддя розлучився. Чи ні?
На вихідних біля будинку ми помічаємо чоловіка. Він обходить територію та направляється до будинку. Коли ми під'їжджаємо до нього ближче, то впевнюємося, що до будинку збирається зайти сам Володимир Келеберда. Він стоїть у домашньому одязі. У такому вигляді суддя зовсім не схожий на гостя. Я прошу вибачення, а ви не знаєте, де можна стати так, щоб до річки вийти нормально? Нічого незвичного в гостюванні в будинку своєї екс-дружини на вихідних Келеберда не бачить. Бачила вас тоді, оце ж в неділю, і дивлюся, ви в спортивних штанях. Це як вдома, знаєте, ходять. Не як гості приїжджають, а як вдома ходять. Так вихідний день взяла. Ну, звичайно, що в спортивних штанях. Чим же суддя пояснює свій візит? Все просто. Приїхав побачити своїх дітей. Подібні виправдання від суддів ми чуємо регулярно. Звичайні статистичні дані показують, після запровадження електронного декларування кількість розлучень серед служителів Феміди суттєво зросла. За дивним збігом обставин велика кількість активів опинялася у власності другої екс-половинки і не потрапляла до декларації. Якщо цих людей і їхнього майна в декларації немає, але є факти, які підтверджують факт спільного проживання, тоді можна говорити про наявність підстав для притягнення такого судді чи іншого посадовця до кримінальної відповідальності. І цей заміський будинок, найімовірніше, не єдиний актив родини судді. Судіть самі. У 2013-му ділянку у Літках отримує дружина судді Олена Келеберда. За рік стає власницею ще однієї ділянки поруч мати судді Марія Келеберда. У 2015-му, вже після розлучення, третю ділянку отримує знову екс-дружина Володимира Келеберди. А тепер вишенька на торті. Цього літа ще одну ділянку тут отримує брат Володимира Келеберди Сергій. Виглядає так, що навіть після розлучення родичі судді продовжують купувати земельні ділянки біля його екс-дружини. Надзвичайно сильні сімейні узи чи таке фіктивне розлучення? До речі, записаним на брата майном суддя теж користується. Ви на чому сьогодні приїхали? Це братова машина. Теж братова машина. Да. А чого не декларуєте користування? А в цьому році декларую. Брат судді – підприємець, бізнес якого пов'язаний з електромережами. Щоправда, зареєструвався підприємцем 57-річний чоловік тільки в минулому році. Взагалі, родина судді Келеберди намагається не пасти задніх перед родиною його колеги судді Качура. Ще донедавна його 75-річна матір круто заробляла, працюючи адвокатом. Ну, за словами самого Келеберди. Все життя працювала в правоохоронних органах, вона, виходячи вже на пенсію, отримала адвокатське посвідчення і тривалий час займалася адвокатськими послугами, давала правові консультації. Право чи кримінальних справ, наскільки я пам'ятаю. Спеціаліст в якому праві? Кримінальному більше, да, процесі? Більше в кримінальному процесі. І хоча самий офіс, який в роки своєї роботи знімала адвокатка, виглядає дуже непрезентабельно, жінка, схоже, була успішною, адже рік тому купила нерухомість у Броварах. Ось тут. Ми не знаємо, на кого розраховані ці казки, але ми точно знаємо, що вирішувати без перебільшення долю фінансового ринку країни мають судді, доброчесності яких сумнівів не виникатиме. Ну і давайте кілька слів про рештки ОАСКу. Не Приватбанком, так би мовити, єдиним, адже у цьому суді відсторонювали Уляну Супрун, поновлювали Романа Насірова, били по реформах, лізли у призначення держслужбовців і вимагали імпічменту Порошенка. Хоча останнє дуже іронічно, адже от саме ОАСК мав би бути взагалі ліквідований ще кілька років тому, згідно судовій реформі. Але якось так про нього президента забули. Ну і зрештою отримали від цих же суддів заяву про тиск на себе. Але до чого? Нещодавно НАБУ і ГПУ оприлюднили записи розмов суддів ОАСКу. Там, зокрема, присутній голова цього суду Павло Вовк. І йдеться на цих записах про вплив на різні органи влади, адже саме ОАСК розглядає справи за їхньої участі. Тож ОАСК настільки потужна у цьому питанні структура, що фактично його судді можуть призначати деяких керівників слідчих органів, ну або влаштовувати переслідування різним неприємним їм чиновникам. Не юридично, звісно, а фактично. Так ось, на цих плівках про такі епізоди фактичності і йдеться. І от знаєте, я сказав нещодавно, були опубліковані, а потім поліз перевірити, а то було ще в липні. Тож, дуже хочеться знати нарешті, коли що буде.
Ну що ж, на сьогодні все. Наступного тижня розслідування у оборонній сфері. Хто винен у відсутності броні в Україні? Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб побачити це буквально першими. А ще слідкуйте за нами у соцмережах, а ще підтримайте нашу команду фінансово за ось цим посиланням. А ще, якщо у вас є якась цікава тема або важлива інформація, надсилайте її на ось цю електронну пошту. Побачимо за тиждень.